Такої України ви ще не бачили. Мальовничі куточки, про які мало хто знає, місця, які не лише варто побачити, а й відчути. Наша Олена Лунькова здолала десятки випробувань, аби показати, куди можна податися влітку, назбирати яскравих спогадів на рік вперед. Ці пригоди розпочинаються з Карпат. Перша серія подорожніх нарисів до вашої уваги. А ми взагалі в якому селі? Як це називається? Філіпець. Це Карпати, село Пилипець. Воно не таке відоме, як Буковель чи Яремче, та саме через це тут і ціни нижче, і туристів менше, і, як сказав цей пан, в основному, говорю, природа Закарпаття залишилася тільки лише в нас. Лише 80 кілометрів від Мукачева, і ви на місці. Житло тут на будь-який смак. Хочеш – живи в наметі, хочеш – у готелі. І власні садиби тут здає чи не кожен. У нас є такі два двохмісні номера. Створюється роздушу в номері. 200 гривень. За ці гроші вас ще й двічі на день нагодують. Та є такі унікальні хати, що віднайти їх можуть лише щасливчики. І вільні місця там завжди є. То кажуть, вас можна на сіні поспати, так? На сіні можна. Його називають Карпатичем. І він знахур Костоправ, про якого відають лише тутешні. В нього можна заночувати на справжньому сіновалі, забути про цивілізацію і просто насолодитися автентичними Карпатами. Тепер тут тільки один канал буде працювати. Найкращий. Його хата крайня дерев'яна, без паркана та номера. І якщо ви виконаєте всі його правила, вас він теж пустить пожити до себе. А покажете нам, що у вас є? Покажемо. Ну тільки спочатку водопад, потім чай, потім на світ. Це такі правила у вас? Так. Карпатич попросив мене не називати його адреси. Вірить, ті, кому він справді потрібен, мають знайти його самі. Тож запам'ятовуйте, що є поруч. Перша підказка – водоспад. Він просто навпроти його хати. І це його і душ, і ванна, і джерело питної води. Пара йде. Друга обов'язкова умова Карпатича – назбирай собі зілля на його чайній плантації. М'ята, чебрець, ромашка, лаванда, суниці – пахощів словами не передати. Як ви в цьому розбираєтесь? В чому? От в цьому всьому. Все зелене для мене і все. Да, це не чай в пакетиках. Заварює теж по-особливому. На тому самому пагорбі є ось такий чайний вігвам. Вибирай собі, де ти будеш чаювати, яке місце подобається. Давай. 10 хвилин і те, що ми власноруч зірвали, стає найсмачнішим чаєм у нашому житті. Сльози щастя. Ну, пахне той полянкою, де ми ходили, собирали. Мы же его сами только что сняли, оно же там вся жизнь. И водичка прям только-только с ручья. Да, такого точно не найдете в жодному кафе. И, звісно, сіновал його я теж знайшла лише в Карпатича. Мы меняем сено сейчас. Прошлогоднее скидываем. Сейчас как раз свежее будет. Чай пили. Это будет просто запах того же чая, только ароматерапия. Поэтому, ну вот, место для тебя. Все по-простому. Это сюда можно? Да, ложись. Там тебе подушечка. Ну да, тут ночь переночуешь, будет хорошо. При желании здесь человек 15 может разместиться. А вы тоже тут спите с семьей? Да. Ну, спится здесь очень вкусно. Солодкі сни, запашні чаї і купання у водоспаді – все це в Карпатича цілковито безоплатно. Єдина умова – ви маєте його знайти і бути хорошою людиною. Бо, кажу, якщо ви йому неприємні, взагалі удасть, що він не Карпатич. І ліпше з ним не сперечатися. Будемо тебе провожати. А куди мені
Пойти? А куда собиралась? А так, чтобы все увидеть, объездить, обходить. На велосипеде покатайся, на горном. Ровери тут справді головний вид транспорту. Винайняти його можна чи не на кожному кроці. Ціни нижчі, ніж у будь-якому місті України. Руслан, який за кількістю переламів уже майже наздогнав Джекі Чана, дасть вам свого байка на годину за 40 гривень, на добу за 150. Інструктаж на місці проведе задарма, а взяти спортсмена з собою як тренера стане 200 гривень. Я вирішила заощадити. Можна на горку поїхати, на саму гемку. Ну, на гору значить на гору. Гимба. Висота 1500 метрів. Просто вражає своїми гігантськими розмірами. Це кілометр. Тож не повторюйте моїх помилок. Підйомник. Де саме можна сісти на витяг із велосипедом, ліпше спитати ще знизу, аби лишити сили на спускання. Трасу для нього теж обирайте обережно, їх тут удосталь і для спортсменів, і для новачків. Що менше зірочок, то легше. Так, Супер Марія, складність 5 з 5, капітошка 4. Це мій варіант. Не дивлячись на те, що вона червона, лише 2 зірочки. Тобто взагалі майже не складно. Романтика. Такі вказівники по всій трасі. Не заблукайте. Ось якщо ви гадаєте, що вмієте кататися горами, бо добре їздити містом – це омана. Тож моя порада – інструктора таки брати з собою. І одній на трасі романтичній сумно. Це романтична траса, тому що можна когось собі вихопити. Наступну вершину вирішила долати не сама. З Василем. Василь має квадроцикли. Це значно дорожче, але і значно легше. Принаймні, так мені здавалося. Що, катаємося сьогодні? Якщо навчите? Навчимо. От, на педаль газа. Газом акуратно. Запам'ятайте ці важливі слова. Я їх прослухала, але це далі. На машині катали дівчатка? Взагалі на машині? Так, да, на машині, на коробці. Навіть права маю. Ну, молодець, якщо права є, то поїдемо. Руля тримати сильно, з газом не перетягувати. А хтось шиї ламав, руки, ноги? Ні, у нас такого не було. Ні разу? Ні. Я вам шлем даю для безпечності, щоб ви не вдарилися там в гілку або що. О, дайте я вам застібну. Ну, хоч голова летить, якщо що. Акуратно, акуратно з газом. Мамо, не дивись. Далі, мамо, справді ліпше не дивитись. А Василь тричі попереджав. Акуратно, акуратно зразу. Пусти! Ти ціла, нога, рука, все ціле? Дівушка, мабуть, я з вами зараз буду. Тому що... Тому що я ще і вашу зламаю. Бачите, свій мікрофон трошки зламала. Ну нічого. Трошки пошкрябалась. До, після. Тому бажано вдягати якусь таку, навіть не знаю, чоботи якісь резинові, так? Так, костюм треба. Ну все. Перший блін комом, далі з вами, Васю. Новачкам таки ліпше вперше проїхатися в тандемі. Вася, я боюся! Я скажу, справа не жіноча, брудна, маю зламаний ніготь, але емоції просто вражаючі. Цілющі грязі Карпат.
треба мати, якщо не свого Василя, то ось орендованого. Година на квадроциклі – 700 гривень. Інструктор Василь у комплекті. Та подолавши всі надскладні перешкоди, Василь таки дозволив знову самі сісти до керма. Знаєте, усі страждання того варті. Це неймовірні враження, неймовірна краса. Згори на ровері та вгору на квадроциклі. Ніч на Сіновалі. Перший день нашої подорожі. У планах – карпатська полонина з висоти пташиного лету. Де й почим в Україні обід поміж хмарами. Дивіться у вікнах уже завтра. Олена Лунькова, Віталій Тікач, Олексій Синельников та Сергій Сивко. Програма «Вікна». СТБ. Все.